Українські воїни ліквідували 660 російських загарбників. Також за минулу добу значних втрат зазнала і техніка окупантів. У боях Сили оборони України знищили 6 ворожих танків, 10 бойових броньованих машин та по 18 артилерійських систем та безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 7 травня, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували більше як 194 430 окупантів. Російська армія втратила 3723 танки і 7248 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 3010 артилерійських систем загарбників. На 554 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 306 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5952 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2572 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 947 крилатих ракет. Спеціальної техніки в окупантів стало менше на 380 одиниць. Дані уточнюються.